Тернополяни розгулювали із речовиною, схожою на наркотичну. 6 лютого на проспекті Злуки поліцейські помітили перехожого. Той, побачивши патрульних, різко змінив напрямок. А при поверхневій перевірці у 18-річного хлопця знайшли полімерну банку із речовиною схожою на наркотичну. А за годину на текстильній патрульні знову помітили підозрілого перехожого. У 26-річного хлопця знайшли поліетиленовий пакет ймовірно, із наркотиками. Для встановлення усіх деталей викликали слідчо-оперативну групу.